Всім привіт! Отже, я роблю таку суміш. Регент. Трошечки. Бачите, написано яд від хруща. Ядрена річ. Колись купила у фермерів. Тепер це для мене must have. У мене давно вже немає хрущів, але я знаю, що сьогодні немає, завтра будуть. Регент, потім сірка мелена. Туди її, можна дві. Теж використовую як must have для всіх, хто любить кислий ґрунт. Риб'яча мука, борошно, вибачте. Можна ще кісткове борошно, якщо не жалко. Мені не жалко. Кісткове борошно. Нехай рослини їдять. Діатоміт садовий. Він же кремінь. Треба, не треба, покладу. І для чого це мені треба? А це мені треба для моєї рослини, яку я зараз буду пересаджувати. Пересаджувати я буду лагерстреми. Ось мої помічники лазять в моєму ґрунті. Ґрунт з-під сосни. Повитягувала всякі з нього корінці. Насипала свою суміш. Зараз перемішаю. І сюди посажу оцю велику лагерстремію. Вона мені заважала, тому що закривала така велика весь вид на Мадрид. Коріння у неї з'ясувалось, виросло ось таке. Зараз покажу. Ой, отаке. Не дуже велике. Я очікувала, що буде щось таке співрозмірне до верху, а виходить, що верхівка набагато більша, ніж низ. Чому я ще її пересаджую? Тому що я для себе з'ясувала, що вона не дає таких великих соцвіть, якщо вона росте на закритому балконі. Моя оранжерея – це як зачинений балкон за склом. Їй потрібно обов'язково свіже повітря. Тоді вона себе поводить зовсім іншим чином. Тому я її буду висаджувати в горщик, і буде вона жити в горщику і переїжджати на літо на волю. Та, що росла на волі, виглядає тепер ось так. Вона вже відквітувала, вона маленька зовсім, але мала величезні соцвіття відносно свого зросту, не співпадаючи з її ростом. Отака вона була. Вона вже скидає листя зовсім. Останні листочки залишилися. Наша тут така кришка. Просто не знала, куди покласти кришку. Я її приберу. Вона тут ні до чого. Отже, ця залишається на зиму під укриттям в ґрунті, а ця красуня буде зимувати в оранжереї, але в горщику для того, щоб навесні швиденько переїхати. І навіть не тому, що не з тих причин, які я всі назвала, а головна причина – мені потрібно, щоб вона скинула листя. Я так думаю, що маючи температуру в оранжереї плюс 5, плюс 3 навіть, рослина може не скинути листя. І тоді вона взагалі може відмовитися квітувати, а мені це не потрібно. Тому я зараз її пересаджую в горщик. Вона тут буде стояти до нічних температур мінус 3, мінус 4, а потім без листя переїжджає в оранжерею. І там буде зимувати. Ось така у мене для вас інформація, отримана на моєму досвіді вирощування в Києві лагерстремії. Все, що можу сказати, то сказала. Всім пока-пока!